Ну, ось я вдома на терасі. Ще нема голосу. Вже обід. Третій день після операції. Але голосу ще немає. Зранку встала, ніби був голос. А зараз знову нема. Не знаю, що то робиться. Чи взагалі мене буде чути. Що я хотіла ще розповісти про лікарню. Напевно, не вдасться розповісти, бо не можу говорити. Другим разом. Просто показала вам, який в мене сьогодні голос. Усіх вітаю. Усім привіт. Сьогодні третій день після операції. Давай я буду говорити, тобі важко говорити. Добре, говори. Ну, що ти хочеш розказати, я розкажу. Розкажи все, що зі мною сталося, як я себе почуваю, як ти мене лікуєш вдома. Давай. Сьогодні вихідний день, сьогодні разом вдома. І це вже є, операція була в середу. Четвер, п'ятниця, субота, третій день, третя доба після операції. Наталя себе погано почуває. Я так думаю, що зв'язано стан її з тим, що ми навіть самі не знаємо, як довго то тривала та хвороба і як довго був підвищений кальцій в крові. Але мінімум 5 років. Але може бути, щоб довше то все відбувалося. І тепер вони зробили на другу добу аналіз кальцію в крові. І він є нормальний. І може бути, що організм тепер мусить пристосуватися до цього нового рівня кальцію в крові. Але може бути таке, що він відносно ніби нормальний, а в дійсності його може бути ще й замало. І ми не знаємо, який сьогодні рівень кальцію. Це був вчорашній нормальний. Може він поступово від 3 і спадає. Вчора він був 2,3. 2,3. Ну, 2,3 з копійками. Зараз я подивлюся. Ні, не треба, то немає значення. Я не затумав. Ну, ти говори. Ну, добре, я почекаю. Ні, ти говори. 2,36. Ну, нічого не помінялося. 2,36, що 2,35. Суть в тому, що сьогодні може він вже 2,18, а завтра може буде 1,8. Деколи після операцій таких на аденому парашутовидної залози може виникати ускладнення. Не знаю, як воно називається по-українськи. Якось та ендокринологія, та ендокринологічна проблема, коли ми вчилися в інституті, пройшла повз нас, але по-польськи то називається глуд кості. Тобто голод кісток. Той кальцій починає посилено засвоюватися кістками. Нормально, так як він повинен був би. І рівень його в крові через то може в перший період після операції зменшуватися. Проявами, симптомами того пониженого рівня кальцію можуть бути тенжичка, як це називається? Судороги, судоми. Симптом руки, акушера, може бути такі судоми в м'язах. Ти поясниш, що таке руки акушера? Коли ми робили тиск? Значить, коли міряється манжетою тиск, якщо її надіти і потримати,
протягом 3 хвилин, то руками мимоволі стискається в таке положення. У мене стиснулося там. Може бути затирпання губів, може бути спазми в горлі, можуть бути болі в серці через спазм судин, можуть бути болі голови через теж через спазм судин. І от сьогодні такі якісь симптоми почали проявлятися. Виписці, ну, є рекомендація тільки стосовно догляду за раною, коли прийти в порадню, коли прийти по результат гістології, але ну, вони там призначили знеболюючий вітамін Д, але в випадку гіпокальцемії що робити? Нічого не написано. Ну добре, ми самі знаємо, що робити. Я пішов, купив кальцій і почав давати кальцій в таблетках. В капсулах. А скільки там грам? Можна давати навіть до 2000 грам на добу. Грам чи міліграм? Мілограм, мілограм. Але середня доза – це 1000 мг, поділених 2-4 прийоми. Тих таблеток, що я тобі взяв, по 400. Ти зараз взяла 2 і на ніч ще 2 вип'єш. Тобто я що, вип'ю 1600, так? Так, сьогодні. А завтра будеш, подивимося, як завтра будеш себе почувати. Ну, молочні продукти, творог, то само собою даємо. На водні, на перші дні в лікарні. Не могла пити через те, що не знаю, чи через те, що її закладали той нейромонітори, чи може через те, що може вона давала спазми якісь там, і вони не могли її заінтубувати, чи то ларингоскопом вони її поранили. У неї є рани на горлі і синяки. Думаю, що під час інтубації вони десь там її поранили. І через то в неї все горло дуже болить, вона не може ковтати. І не могла перші дні пити воду, а капельниці їй не давали. Ну і відповідно трохи обезводнилося. А чого не давали капельниці? Боялись чого? Ти казав, що боялися, щоб серце не перенаводити. Ні, я не думаю. Ні? А чого вони не давали капельниці? Не знаю. Ну просто, що, ну якби операція на животі, ніби можеш їсти, пити, що тебе капати. А ти не могла пити, і тобі треба було капати. Одним словом, більше п'ємо рідини, поки що почуваєш себе не дуже добре, але я надіюся, що поступово то перейде, ясно, що швидко очікувати, що ти вип'єш капсулку кальцію, і це треба буде тривало приймати. І треба буде перевірити в понеділок, я думаю, рівень кальцію в крові. Вони написали через 5 днів ну, кальцію перевірити. Ну, подивимося, як ти себе будеш почувати. Якщо добре будеш почувати, то так і зробимо. Ну, і такі справи. У мене брадикардія, 52 навіть була. Угу. І таке серцебиття, так пух, пух. Амплітуда. Пух, так. Правильно, бо брадікардія, то от, того така амплітуда. Тут от всі судини спазмували в голові, шия так затиснула. Голос поки не відновився, хрипка є. Так. Яка її причина? Я думаю, що близько нерва зона операції була, і там і тягнули, і припалювали. Но пошкодити, там, перерізати нерв не повинні були. По-перше, нерв видно, по-друге, вони все-таки той нейромоніторинг використовують. Але такий набряк післяопераційний може приводити до того, що якийсь час може бути такий частково парез, може. Зрештою, підемо до лора і подивимося, що він скаже. Але поки хай заживе з того горла, щоб так сильно не боліло. До лора я не попала, тому що я знаю, яка це процедура. Я не далася просто, відмову написала лікар. Отже, висновок. Післяопераційний період.
Треба давати кальцій, вітамін Д, багато пити, творог. Принаймні, треба бути чуйними, що таке ускладнення може бути. Так, бо ніде не пише, як себе поводити. І чим довше був період такого підвищеного кальцію, тим більша ймовірність, що після операції спад кальцію може розвинутися. Будуть такі симптоми. Отже, якщо у вас буде така ситуація, то треба лікаря питатися, що ви маєте робити. Бо нам нічого не сказали взагалі. От така ситуація на сьогоднішній день. Я щось хочу сказати. В принципі, не всюди про то навіть пишуть. От книжці по хірургії про то пишуть. Оця, що я купив, нова книжка, дуже хороша. Ну, «Підстави хірургії Шмідта». Там всі рекомендації, що може бути після операції, як то лікувати. Ну, в крайніх випадках то капається кальцій-глюконат. Ну, якщо ж такий сильний. Якщо є явні симптоми гіпокальцемії, в тебе якби є скритіше, поки що. Ну, явно судорог судом то немає. Але певні симптоми вже є. Але в мене такий стан, і мені здається, що таке якби ломки. От якби чогось довго не було, і тут, або навпаки, щось було, як алкоголіка, потім забрали. І це така ломка в мене зараз в організмі. Угу. Це дуже поганий стан, такий, знаєте, страх. Страх, що зараз серце зупиниться. Ну, добре. Але все буде добре. Мусить бути добре. Все на наступних фільмах. Ну, виключаємо.